Меня встречать. Ну, все ж будуть ці в метро. Я так розумію. Там вона є площадка. А чому там? Лучше тихушек снизу. Стоят. Все. Ну, ты же видишь. Человек там, куда он не Когда мне потелефоновал Леша Черняев, сказал, что Радина написала, нібито, що Біляцькі визволений. І спитав, чи правда це. Я сказав, що мені ніхто не казав нічого. Я думаю, що це некий фейк. Ось. А потім літерально по скелі перезвонила Наталя, сказала, що він дзвонив, і що нібито він визвав. Ось. Ну, щиро кажучи, я, звісно, в глибині душі дійсно сподівався, там, закон об амністії, тому що я разумею, что технично самое легкое вызвали из Беляцких на всех полицейских. Потому что это испогнание, которое он там имел в колонии, и это статус злостного порушальника устанавливается администрацией колонии. И, в принципе, он может также устанавливаться, так само и сниматься в администрации колонии. И когда этого статуса не будет, он просто трапляє под амнистию и вызволяется. Тут не треба ніякого персоніфіцированого указу, Лукашенки, там нічого. І подобно, що, напевно, це відбулося, бо в мене є певна інформація, що все ж таки закон об амністії був підписаний. І я думаю, напевно, його по процедурі амністії хоч все визволили. Ось. Ну, побачимо. Я не вірю в це до кінця. І от поки не побачу Олеся, не повірю. Ну от коли його визволять, які обмежування йому можуть бути? Та, в принципі, ніяких. Профілактичний улік. У його не тяжкий артикул, я думаю, що ніякого нагляду там не встановлюють. І, ну, профілактичний улік буде, як у всіх, у кого не погашена судимость. В принципі, це ніяких обмежувань особливих не тягне за собою. Ви ж переписувалися, ніякі сигнали? Да я отримав лист літерально 2 дні назад від його, і він нічого мені не писав про це. Він писав, що от тут все як звичайно, ніяких новинок немає, я от роблю то, я роблю це. Адвокат була 2 дні назад. І ніхто нічого не казав, ні про які там визволення. Це абсолютно нечекано для нас. Дякую. Мы уже в эфире? Добрый день. Так, мы в эфире. Зараз усі зібралися, як зустрічати Олеся Білецька. Мене звати Олександра Демко. Тому тут вельми шмат зібралося людей, насамрэч. Это про Жлобин сказали? Так, это та электричка, на якой мусить как раз таки вернуться Олесь. Нет, это не наша. Але якраз таки всі чекають. Зараз ми спробуємо підійти до Наталі, до жонки. Може бути, вона нам нічого скаже. Я, до речі, розумію, такого
Он вчера звонил, да? Да. Ну вот я нам позвонив Калі. Вот віншуємо, по-перше. І Дякую, сподіваюся, Віки. що це справді правда. Да, от упевнимося, сподіваюся, так. Ну, Калі вам Маріс позвонив, який у його голос був у Бокові? Да, от що тичиться звонка, дзвонок був абсолютно нечеканий, тому що і недавно ми з ним розмовляли, а там же ж ровно установлені по графіку дзвонки, і зрозуміло, що в інший день дзвонити не може. А я сьогодні зібралась на вёску і поїхала, і це вже по дорозі у вёску був дзвонок, і я не признала голоса. І він тоді каже, це я, Олесь, не хвалюйся тільки, я їду в Мінськ, буду от якраз о 15 годин, да, так що страхайте. Вот. Ну, ви чекали, були які сигнали, що все ж Ніяких сигналів, нічого не було, абсолютно. Абсолютно. Я кажу, я б сьогодні не собралася і в вёску не поїхала, я б сиділа вже в Мінську, чекала. А так я туди приїхала і одразу довелося назад в Мінськ вертатися. А з якого телефону я телефонувала? Я так зрозуміла, що чужого, тому що тут ситуація з пранкером, да, була цікава, і мені під кінець вже думаю, боже, може бути, я там не познала ті, хто там пожартував і так далі. Я тут взяла і перетелефонувала на той номер, ну, кажу, хто від вас дзвонив? Ну, мені якийсь мужчина попросив, їхав зі мною в електричці. Я так придихнула, але не до кінця, значить, зараз будемо глядіти. Добре, Наташа. Ну, будемо сподіватися, що Добре. ми всі поділимо ваше щастя. Добре, дякую велике. Это была Наталья Пінчук, жонка Олеся. Так само, як і всі, напевно, тут ніхто до кінця не вірить у те, що це справді може відбутися. І ця новина, так само, як і новина про затримання Олесі була шоком для всіх. Но ми сподіваємося, що це якраз таки буде такий щасливий шок. Давайте поглянемо, хто ще прийшов зустрічати. Скажите нам, вы уже не рассказываете, але мы прямым Скажут, что я, да? Ясно. Что человек, який він каже, що воля. Ён починає відчувати волю. Ось. Трошки зриває дах, переповняюсь почуття серця і, звісно, перші думки, що, як, куди. Дякуй Богу. І кажуть, ну, громада планів переповняє розум. Зараз уже некий час прийшов після вашого позвонення. Ви можете сказати, ким були ті хвилини, коли до вас прийшли і сказали, що... Ну, я виходив по дзвонку, тому я рихтувався до цього, скажімо. У Олесі випадок інший, це нечекано, тому я думаю, що у його так, це все помножене на 3, на 4. Дякую Богу, чоловік не сподівався, не чекав. Воля – це почуття, таке порівняльне з адреналіном. Ну, думаю, що зараз Олесь буде в тонусі. Ви з Олесем переписувалися? Звісно. І що в опошнім листі вам написав? В опошнім листі він писав, що все йде як належить, довго ще, ось як кажуть. Ну, тобто такий звичайний лист, такого звичайного ритму, туремного, як би напереді ще 1000 дел на шиї. Саме, видать, зараз, коли ми побачимо Олесі, буде саме головне питання, ці інші так само будуть розповідати. У вас є якісь надії? Я сподіваюся, що праз некалькі дзён, паглядзеўшы на рэакцыю, вытрымаўшы паузу, ўлады выпусцяць яшчэ Эдуарда, а затым і, магчыма, астатніх і Мікалая. Таму што калі няма грошай нават на дажынкі і на лядовыя палацы, калі грыміць Украіна побач, трэба наладжваць стасункі з Еўропай, мяркуючы па ўсім Лукашенко все-таки на гэта ідзе. Нормально. А потім? Потім нагода. І я сподіваюся, що у них хопить розуму у сьогоднішній складаній ситуації, коли Білорусь трапляє у Это твое тогда белорусичек такой. Привитание дорогое. О, да, привитание, да. За все сошел. Привитание, ну.
Вось я бачу, што прыйшла Мілана Міхалевіч. Увогуле, канечне, тут шмат людзей, сваякі, якіх альбо былі зняволеныя, альбо знаходзяцца ў зняволенні. Я думаю, што гэта, канечне, гэтая навіна, пакуль што мы яшчэ не ўпэўніліся ў тым, што гэта праўда. Але вось гэтая навіна пра вызваленне Алісы і калі... Региональная клиника Нукласа до станции Жлобин 15 20 минут отправится составового пути. Гэта нейкія людзі паедуць у Жлобін, гэта яшчэ не наша электрычка. Дык вось, калі Аліса сапраўды будзе на волі, вот настолькі роўна будзем вольныя мы з вами, усе, хто знаходзіцца цяпер тут. Она же приехала в Рахов и даже не дошла до дома. Села же на эту маршрутку и поехала назад. А мы пока все это собрались, бегом идти. Смотри, как она тебя нежно держит. А ты на меня обращаешь внимание. Вітаю. Як вас звати? Михась, Миха. На Суркисне свято було, і ми от довідалися, і ми сразу Суркисне. Коли довідалися, що які будуть, повірили? Не, ну что не поверили? Поверили, но... Так это ж не 25 он сидел, то есть поверили? Чекали? Ну, в смысле, что повинен человек. Сколько прибывает? 3 цифры? 15 лет. Это Николай Демиденко с сыном Михасем и с женой Олесей. А мы были в прямом эфире. Наталья, добрый день. Слушайте, ну, это важно. Я вас віншую так само. Дядя Олеся у нас ще буде впереди, так що це і ваша перемога. Ми віншуємо. Будемо всі вельми раді. Дякую вам за змагання. Ні. Да нет, ты будешь тут тыкать, сказать. А чего так? Я не что на вашем радио. Я есть два варианта. Либо Будка вчера подписали закон об амнистии, и ему ничего разняли статус гостника. Это больше вероятно. Зараз уже видать електричку, на якой мусить приїхати Олесь. Зараз, я думаю, усі... І зараз, я думаю, усі будуть бігчи шукати той вагон, з якого Олесь вийде. Ой, едьте, все, давай. Да, в курсе. Глядите отсюда прямую трансляцию. Я же мама помаши мне рукой. Я ему махала, кажу, бо не ведаю на яку камеру. Просто Вот сюди. Прямая трансляция. Адам тобі привітання. Так, Марина.
Я возьму фотографию. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Управление Малейска, вас тут так не попало. О, предатель. Ну, все. Оля, Оля, отримав ліс. Ви супер. О, Оля. Здорово, ти поспіла. Олесь, так, ну... Наталья, ты... Здорово. Не шикарно. Сьогодні на працю ще пішов, зранку, в формі, з бейджем, все як треба, пішов на працю. Ну і в 9 годин викликали до начальника колонії. Був там прокурор, примінили амністію. Сьогодні перший день амністії. Видали мені ту довідку. И написали, что вызволены згодно артикула 6 закона РБ об амнистии от 17.06 на неотбытую частку термина. Так что, ну все по закону. Какие ограничения у вас теперь? Я еще не ведаю. Милиция скажет. На ваше міркування, які справді причини вашого визволення зараз? Ну, это огульная допомога, я думаю. Без вашей допомоги нічого б не було. І натуральна міжнародна підтримка, і внутрішня підтримка. От вони привели до того, що мене раніше трошки, на год і 8 місяців раніше мене, так сказать, відпустили. Как состояние здоровья? Нормально. Здоровый. Про інших політв'язнів ніж свідомо. Я нічого не ведаю. Я, може бути, вас хотів би запитатися, що нічого. Ну, значить, будемо чекати. Будемо чекати. Тому що, я думаю, що це перша ластовка, треба чекати, що буде добре новини. Скажите о последних днях, как отношение к вам было в колонии? Як завсюди, до опошньої хвилини. Як завсюди до періоду. Ты заснул. Да, світайся. Статом кросс. Бля. Ваші плани на будущее, що далі збираєтеся робити? Буду жити, як жив. А заниматься чем? Займатися. Бігом буду бігати. Ти посів. Я был нет. Я был. Я не шоколадна, я Дякую за те, що робите для нас вкусно. Лучше еще что-нибудь спрашивать. Давай. Так, ну что, там треба и подать. Можно, у нас ничего. Так, Сабри, ну дякую велике. Я такой самий, якби знаходжуся реально у своїй свідомості, що там на зоні. Ось, тому мені треба трошки прийти в себе, хоча б ну, помитися, там, перепранутися. Ось. Тому я всім великий дякую. І зараз ну, в першу чергу додому поглядіти, бо 3 роки все ж таки не був вдома. І... А пресс-конференция когда будет? Треба... Глядіть нашу пряму трансляцію. Адаму, привітайте. Алиса, насколько ожидаемо было ваше освобождение? Ну, як я 3 роки тому заїхав на Володарку, то
Это было 4 жнивня, а 15 жнивня почали визволяти перших тих, кого затримали на площі Незалежності. І тоді мені вже одразу сказали сокамерники, що все, пакуй, значит, свої торби, ти поїдеш додому. Ну от фактично на торбах 3 роки я і просидів. Вы все время с этой прической были. А як ти думаєш? Там другая так будет. Ну не такая, там один фасон. Будете дальше ее носить? Не ведаю. Сподівалися, ви сказали, що спокійно доїдете до Мінська, бо часто висаджують ранеті, вогулі пірашки. Ну, вогуле, сама процедура была такая, что мне вызвали достатково хутко за годину, розпакував речі, посадили в хуткую допомогу, завезли на вокзал, посадили в электричку и отправили. А чому худкую допомогу? Ніхто не побачив. Китайцы. Наталья, что вы сейчас чувствуете? Ну что, все так? Зараз отшивання радості Ну, давайте. зустріч. Ну давайте, ваши. Все, всем дякую, великий. Были потребования, как вы написали, прошение о планировании. И не приставали, ничего не казали, не было никакого утиску. Ой, ну на конту тиску это особенная история. А в принципе там все робится по, ну, як сказати, опошня така, вона успішна, скажімо так, не просьба, а намек, ну, питання, чи буду я писати, чи ні. Студент не відмовився тоді писати, сказав, що ні. Після цього ні. Але справа в тим, що там все побудовано на недомолвках, недоговорках. Все там робиться на уровне полутонов. І, звісно, певний тиск був весь цей час. З тим, как бы, може бути, я написав би. Ну, але у мене позиція була однозначна від самого початку. Так що, Ми неодноразово спробували довідатися, ці потрапивши ви під цю амністію сьогодні. Ці були у вас сподівання? Ви пролічили? ні, я злосний порушальник, я не мусив під її потрапити. Які у вас порушення опорні? Ну, а позже я вже не пам'ятаю, там щось дробне. Ну, давали так. Дякую. За форму А как ты звонил? У тебя же телефон есть или как? Как попросил. у кого? А, Это с одной стороны. Региональная клиника Нумзаса до станции Жлобин 15 часов 20 минут отправится со второго пути. А проходили чемпионат 2016? Натурально, ну, с газет, с телевизора. Слушайте, и что вы будете Зараз перезвони. Что скажете про украинских потерь? Ну, я так там вельми серьезно переживаешь за такие речи, что бывает на воле, то это была самая великая, конечно, для меня такая тревога, скажем так, то, что відбувалося в Україні. Ви так було під час Майдану? Весь час, все это, ну, бывало так, что ночью починаешься и думаешь про это. Ну, вельми важно. Долго размова. Валик! А я Алло, на, поговорит по телефону, Николь не говорил. А что мне говорить? Ну, запытайся. Просто... Алло, слушай. Так. Нормальный торт. Нормально, это легкий. Привітання. Дякую, велике. Дякую.
Не, не могу. Трошку позднее. Про сгодинку. Не, про сгодину Наталья. Давай так. Наталья, ну давай про полгодини. Добре. Так, ну що, куди? Додому. Зараз Олег де. Олег, віди. Олег. Слухай, Олег. Олег, слухай, доволі поїдемо, де ми будемо зараз? Додому, да? А потім бо Оля ж іде, там не веде. Вы не записали? Но у меня нема журналистов. Их до нас. До нас. Добре. Оля! Вот машина Вон машина. Поехали до нас. Поехали до нас туда. Олег! Пока ты нам поможешь еще, мы поедем домой, приготовим, у нас чуть-чуть такого Видишь, мы до вас подъедем. Ну, все, Хорошо, видишь. Ну, 2-3 часа пусть побудут дома, помоются, а мы готовим ужин. Только сейчас приедешь домой, сразу не Видишь. Все. Пока. Все, за речами все в порядке. Все, може би зараз попрошу. Не надо, мы на метро поедем. На метро поедем. Посмотрим, сейчас это разберемся. Зараз. Дайте ось так. Саша, чуешь? Сын звонит. Алло, да. Это Саша. Ясмин, это клетка, какая не любит неволи. Она не стоит дома. Алеш, О, она моя любимая. нужно залезть. Здравствуйте. Наталья. Сейчас живет с вами. Как на одного меньше по лицу. Есть, да? Только ты сейчас постарайся, чтобы это твоя. Аліся, Наталя адпраўляюцца да хаты. Мы спадзяемся, што ў хуткім часе будзе нейкая прэс-канферэнцыя, калі мы зможам ужо задаць усе пытанні Алесі Лехалоўнай. Мы спадзяемся, што ён адпачне, прывыкне да вольнага жыцця, даведаецца ўсе навіны, якіх ён яшчэ не ведаў. Што самае галоўнае, гэта аказалася праўдай. Алесь Бяляцкі на волі. Беларусь стала свабодная на аднаго палітвязня. Аднак мы не будзем забывацца, што ў турме яшчэ застаюцца людзі. І вот будзем спадзявацца на тое, што тыя словы, якія сказаў нам Павел Севярынец, про тое, што беларускаму рэжыму ўжо нявыгадна трымаць у турме,
столькі несправедливо зняволених людей. І у ближайший час ми, може бути, тут або на нейкім іншим вокзалі зустрінемо і інших політв'язнів. Можна навіть кожен, хто глядить нашу трансляцію, може поділитися наше щастя і нашу радість. Наша онлайн-трансляція скончена. З вами була Олександра Донько. І сподіваємося знову побачити вас при таких самих обставинах. Нет, ты что? Ну, все ж будуть сісти в метро. Я так розумію. Там же на площадке. А чому там? Лучше тихушек снизу. Стоят. Человек там, куда во мне Когда мне потелефоновал Леша Черняев, сказал, что Радина написала нібито, що Біляцькі визволений. І спитав, це правда. Я сказав, що мені ніхто не казав нічого. Я думаю, що це некий фейк. А потім літерально по схилюванню перезвонила Наталя, сказала, що він дзвонив, і що нібито він визвав. Ось. Ну, щиро кажучи, я, звісно, в глибині душі дійсно сподівався, там закон об амністії, тому що я разумею, что технично самое легкое вызволить Беляцких на всех політв'язнів. Потому что это испогнание, яке он там имел в колонии, и это статус злостного порушальника устанавливается администрацией колонии. И, в принципе, он может также устанавливаться, так само и сниматься в администрации колонии. И когда этого статуса не будет, он просто трапляє под амнистию и вызволяется. Тут не треба некого персонифицированного указа, Лукашенки, там ничего. И подобно, что, напевно, это отбылося, бо у меня есть скромная информация, что все-таки закон об амнистии был подписанный. И я думаю, напевно, его по процедуре амнистии очень все вызволили. Ось. Но побачим. Я не верю в это до конца. И вот пока не убачу Олеся, не поверю. Ну от коли його визволять, які обмежування йому можуть? Та, в принципі, ніяких. Профілактичний улік. У його не тяжкий артикул, я думаю, що ніякого нагляду там не встановлювали. І, ну, профілактичний улік буде, як і у всіх, хто у кого не погашена судимость. В принципі, це ніяких обмежувань особливо не тягне.
Вы же переписывались, некие сигналы. Да я отримав лист літерально 2 дні назад від його, і він нічого мені не писав про це. Він писав, що от тут все як звичайно, ніяких новинок немає, я от роблю то, я роблю це. Адвокат була 2 дні назад. І ніхто нічого не казав, ні про які там визволення. Це абсолютно нечекано для нас. Мы уже в эфире? Добрый день. Так, мы в эфире. Зараз усі собралися, як зустрікати Олеся Білецька. Мене звати Олександра Демко. Тому тут вельми шмат собралося людей, насамрэч. Это про Жлобин сказали? Так, это та электричка, на якой мусить как раз таки вернуться Олесь. До станции Жлобин 15 часов 20 минут отправится со второго пути. Ні, це не наша. Але якраз таки всі чекають. Зараз ми спробуємо підійти до Наталі, до жонки. Може бути, вона нам нічого скаже. Я, до речі, Да. Ну вот я нам позвонив Калі. Вот віншуємо, по-перше. Сподіваємося, що це справді правда. Да, от упевнимося, сподіваюся, так. Ну, Калі вам Олесь позвонив. Який у його голос був у Бохові? Да, от що ти ж... Так ось, коли Олесь справді буде на волі, от настільки ровно будемо вольні ми з вами, всі, хто знаходиться тепер тут. Она же приехала в Ростов, даже не дошла до дома. Все, села же на эту маршрутку и поехала назад. А мы пока все это собрались, бегом идти. Смотри, как она тебя нежно держит. А ты на меня обращаешь внимание. Вітаю. Як вас звати? Михась, Миха. На Суркисне свято было, и мы вот доведались, и мы сразу Суркисне. Коли доведалися, що які будуть, повірили? Не, ну что не поверили? Поверили, но... Так это ж не 25 он сидел, то есть поверили? Чекали, ну, что повинен человек. Сколько прибывает? 3? 15 лет. Это Николай Демиденко с сыном Михасем и с женой Олесей. А мы были в прямом эфире. Наталья, добрый день. Слушайте, ну, это важно. Я вас віншую так само. Для Олеся у нас ще будуть співки, так що це і ваша перемога. Ми віншуємо. Всі вельми раді. Дякую вам за змагання. Ні. А, нет, ты будешь тут тыкать, сказать. А чего так? Я не сюда На вашем радио. Я есть два варианта. Буквально Утка вчера подписали закон об амнистии, и ему вчера сняли статус властника. Это больше вероятно. Зараз уже видать електричку, на якій мусить приїхати Олесь. Зараз, я думаю, усі... І зараз, я думаю, усі будуть бігти, шукати той вагон, з якого Олесь вийде.
Ой, едьте, все, давай. З якого боку? Да, в курсе. Глядите отсюда прямую трансляцию. Каже, мама, помаши мне рукой. Я ему помашала, кажу, бо не ведаю на яку камеру. Просто Вот сюда. Ну, Прямая трансляция. Адам тобі привітання. Прямая трансляция. Так, Марина. Я возьму Ты прической были. А як ты думаешь? Там бригада будет. Ну, не такая, там один фасон. Будете дальше ее носить? Не ведаю. Сподівалися, ви сказали, що спокійно доїдете до Мінська, бо часто висаджують ранейте, вогулі перешкоди. Ну, вогуле, сама процедура была такая, что мне вызвали достатково хутко за годину, розпакував речі, посадили в хуткую допомогу, завезли на вокзал, посадили в электричку и отправили. А чому худкую допомогу? Ніхто не побачив. Китайцы. Наталья, что вы сейчас чувствуете? Ну что, все такое? Зараз отживання, радості Давайте. зустрічі. Ну давайте, башните. Все, всем дякую, великий. Были потребования, как вы написали, прошение о планировании. И не приставали, ничего не казали, не было никакого тиску. Ой, ну на конту тиску это особенная история. А в принципе там все робится по, ну, як сказати, обожнює така, вона скажімо так, не просьба, а намек, ну, питання, чи буду описати, чи ні. В студії я відмовився тоді писати, сказав, що ні. Після цього ні. Але справа в тим, що там все побудовано на недомолвках, недоговорках. Все там робиться на уровне полутонов. І, звісно, певний тиск був весь цей час. З тим, как бы, може бути, я написав би. Ну, але у мене позиція була однозначна від самого початку. Так що, Ми неодноразово спробували довідатися, чи потрапите ви під цю амністію сьогодні. Чи були у вас сподівання? Ви пролічили? ні, я злосний порушальник, я не мусив під її потрапити. Які у вас порушення опорні? Ну, а позже я вже не пам'ятаю, там щось дробне. Не давали так. Дякую. За форму А как ты звонил? У тебя же телефон есть или как? Как красиво. У кого? А, Это сложная история. Региональная клиника Нукласа до станции Жлобин 15 часов 20 минут отправится со второго пути. А проходили чемпионат 2016? Натурально, ну, с газет, с телевизора. Слушайте, и что вы будете Зараз делать? перезвони.
Я так там вельми серьезно переживаешь за такие речи, что отбывается на воле, то это была самая великая, конечно, у меня такая тревога, скажем так, то, что отбывалось в Украине. Это коли было подчас Майдана? Весь час, все гэты, бывало так, что ночью починаешься и думаешь про это. Ну, вельми важно. Долго размовляю. Валик! Алло, на, поговорит по телефону, Николь не говорю. А что мне говорить? Ну, запытайся. Просто... Алло, слушай. Так. Нормальный город, где писать. Нормально, это легкий. Британия. Дякую, Великий. Дякую. Не могу. Я трошку позднее. Про годинку. Не, про годину Наталья. Давай так. Наталья, ну давай про полгодини. Добре. Так, ну що, куди? Додому. Зараз Олег де? Олег, веди. Олег. Слухай, звонок був абсолютно нечеканий, тому що і недавно ми з ним розмовляли, а там же ж ровно установлені по графіку дзвонки. І зрозуміла, що в інший день дзвонити не може. А я сьогодні зібралась на вёску і поїхала. І це вже по дорозі у вёску був дзвонок, і я не признала голоса. І він тоді каже, це я, Олесь, не хвалюйся тільки, я їду в Минск, буду якраз о 15 годин, да. Так що страхайте. Вот. Ну, ви чекали, були які сигнали, що все ж ніяких сигналів, нічого не було, абсолютно. Абсолютно. Я кажу, я б сьогодні не собралася і в вёску не поїхала, я б сиділа вже в Мінську, чекала. А так я туди приїхала і одразу довелося назад в Мінськ вертатися. А з якого телефону я телефонувала? Я так зрозуміла, що Жога, тому що тут ситуація з пранкером, да, була цікава, і мені під кінець вже думаю, боже, може бути, я там не познала ті, хто там пожартував і так далі. Я тут взяла і перетелефонувала на той номер, ну, кажу, хто від вас дзвонив? Ну, мені якийсь мужчина попросив, їхав зі мною в електричество. Я так придихнула, але не до кінця, значить, зараз будемо глядіти. Добре, Наташа. Будемо сподіватися, що ми всі поділимо ваше щастя. Добре, дякую велике. Это была Наталья Пенчук, жонка Олеся. Так само, як і всі, напевно, тут ніхто до кінця не вірить у те, що це справді може відбутися. І ця новина, так само, як і новина про затримання Олесі була шоком для всіх. Но ми сподіваємося, що це якраз таки буде такий щасливий шок. Давайте поглянемо, хто ще прийшов зустрічати. Скажите нам, вы уже не раскрываете? Скажу, что я, да? Ясно. Что человек, який кажуть, що воля. Ён починає відчувати волю. Ось. Трошки зриває дах, переповняюсь почуття серця і, звісно, перші думки, що, як, куди. Дякуй Богу, і кажуть, ну, громада планів переповняє розум. Зараз уже некий час прийшов після вашого визволення. Ви можете сказати, ким були ті хвилини, коли до вас прийшли і сказали, що... Ну, я виходив по дзвонку, тому я рихтувався до цього, скажімо. У Олесі випадок інший, це нечекано, тому я думаю, що у його так, це все помножене на 3, на 4. Дякую Богу, чоловік не сподівався, не чекав. Воля – це почуття, таке порівняльне з адреналіном. Ну, думаю, що зараз Олесь буде в тонусі. Ви з Олесем переписувалися? Звісно. І що в опошньому листі вам написав? В опошньому листі він писав, що все йде як належить, довго ще, ось як кажуть. Ну, тобто такий звичайний лист, такого звичайного ритму, туремного, як би напереді ще 1000 дел на шиї. Саме, видать, зараз, коли ми побачимо Олесі, буде саме головне питання, ці інші так само будуть розуміти. У вас є якісь
Я сподіваюся, що праз некалькі дзён, паглядзеўшы на рэакцыю, вытрымаўшы паузу, ўлады выпусцяць яшчэ Эдуарда, а затым і, магчыма, астатніх і Мікалая. Таму што калі няма грошай нават на дажынкі і на лядовыя палацы, калі грыміць Украіна побач, трэба наладжваць стасункі з Еўропай, мяркуючы па ўсім Лукашенка все-таки на гэта ідзе. Нормально. А потом? Гэтай нагодай. Я спадзяюся, што ў іх хопіць розума ў сённяшняй складанай сітуацыі, калі Беларусь трапляе ў Это твое тогда белорусичек такой. Притание дорогое. О, да, притание, да. Завсюду сошел. Притание, ну. Ось я бачу, што прыйшла Мілана Міхалевіч. Увогуле, канешне, тут шмат людзей, сваякі, якіх альбо былі зняволеныя, альбо знаходзяцца ў зняволенні. Я думаю, што гэта, канешне, гэтая навіна, пакуль што мы яшчэ не ўпэўніліся ў тым, што гэта праўда. Але вось гэтая навіна пра вызваленне Алесі і калі... Региональная клиника Нуклаца до станции Жлобин 15 часов 20 минут отправится составу пути. Гэта нейкія людзі паедуць у Жлобін, гэта яшчэ не наша электрычка. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Поздравление, Олесь, а вас тут так не попало. Олег, О, предатель. Живы. Ну, все нормально. Оля, Оля, отримав ліс. Вы супер, да? О, Оля. Здорово, ти поспіла. Олег, так, ну... Наталя, ти Здорово. Нешакана. Сьогодні на працю ще пішов, зранку, в формі, з бейджем, все як треба, пішов на працю. Ну і в 9 годин викликали до начальника колонії. Був там прокурор, примінили амністію. Сьогодні перший день амністії. Видали мені ту довідку. И написали, что вызволены згодно артикула 6 закона РБ об амнистии от 17.06 на неотбытую частку термина. Так что, ну все по закону. Какие ограничения у вас теперь? Я еще не ведаю. Милиция скажет. На ваше міркування, які справді причини вашого визволення зараз? Ну, это огульная допомога, я думаю. Без вашей допомоги нічого б не було. І натуральна міжнародна підтримка, і внутрішня підтримка. От вони привели до того, що мене раніше трошки, на год і 8 місяців раніше мене, так сказать, отпустили. Как состояние здоровья? Нормально. Здоровый. Про інших політв'язнів ніж вдома. Я ничего не ведаю. Я, может быть, вас хотел бы запытаться, что ничего. Ну, значит, будем чекать. Будем чекать. Потому что, я думаю, что это первая ластовка, треба чекать, что будут добрые новины. Расскажите о последних днях, как отношение к вам было в колонии? Як завсюди, до опошньої хвилини. Як завсюди до періоду. Ну, здорово. Ты заснул. Да, світась. Статом просто. Бля. Ваши планы на будущее, что далее собираетесь робити? Буду жить, как жил. А заниматься чем?
Заниматься. Бегом буду бегать. Да. Где ты подсел? Я был нет. Я был Я не шоколад, наверное, Дякую за те, що робите для нас вкусно. Лучше еще что-нибудь спрашивать. Давай. Так, ну что, там треба и подать. Можно, у нас ничего. Так, Сябри, ну дякую велике. Я такой самий якби знаходжуся реально у своїй свідомості, що там на зоні. Ось, тому мені треба трошки прийти в себе, хоча б ну, помитися, там, перепранутися. Ось. Тому я всім великий дякую. І зараз ну, в першу чергу додому поглядіти, бо 3 роки все ж таки не був вдома. І... А пресс-конференция когда будет? Треба... Глядись нашу прямую трансляцию. Адаму, привітайте. Алиса, насколько ожидаемо было ваше освобождение? Ну, як я 3 роки тому заїхав на Володарку, то це було 4 жнивня, а 15 жнивня почали визволяти перших тих, кого затримали на площади Незалежності. І тоді мені вже одразу сказали сокамерники, що все, пакуй, значить, свої торби, ти поїдеш додому. Ну, от фактично на торбах 3 роки я і просидів. Вы все время